Усім привіт! Деякий час назад я викладав на своєму каналі декілька відеороликів, як на штатний навігатор TomTom вивести камеру заднього виду. Вмикаємо задню передачу і в нас включається камера. Були деяким навіть я паяв плати, люди задоволені. Дякую вам велике за те, що даєте ссылку на мій канал і підписуйтесь. А хто ще не підписався, підпишіться, зараз буде продовження. Але прошивку я ставив сторонню. Зараз я можу запропонувати вже свою прошивку з деякими доробками. По-перше, ті, хто використовував попередню прошивку і ставив глушення звуку, то помічали, що наприклад, розмовляєш по телефону і включаєш задню передачу і звук, телефонний зв'язок обривається, якщо по глушному зв'язку через ось цей мікрофон. Так, це питання дороблене. Прошивка повністю моя, українська наша розробка, як то кажуть. Плата так лишилася та сама на Arduino, але з деякими моментами. Так, по-перше, налаштування, чи вимикати звук, чи не вимикати, можна робити дуже просто. Переключати режим. Ось, щоб було зрозуміло. Зараз я додам трошки гучності. Спеціально включив шум, щоб не було порушень ніяких авторських прав. Вмикаємо задню передачу. Вимикаємо передачу. Цей режим глушення звуку можна вимикати. Для того, щоб його вимкнути, ми просто включаємо задню передачу і отримуємо оцю кнопку джойстика 3 рази по 5 секунд. Все, режим вимикання звуку відключився. Так само можна повернути назад. Включаємо задню передачу і отримуємо цю кнопку 3 рази по 5 секунд. Режим назад включився. Крім того, додатково виведено з плати вихід на аварійку. Тобто, якщо додати ще одне реле, яке буде замикати контакти кнопки, то автоматично включаємо задню передачу і автоматично буде включатися аварійка. Це по бажанню. Но вихід з плати вже є і він вже працює. Далі, є ще один режим. Не перемикайтесь. Зараз я включу його і покажу. Но, хвилиночку, дивіться, я включив задню, включилася задня камера. Вимикаю задню, камера вимкнулась. А тепер дивіться, зараз я поміняю налаштування. Так, налаштування на платі я поміняв. І тепер дивіться. Включаю я задню передачу. Включилася задня камера. А тепер уважно. Вимикаю задню передачу. Синій екран, зараз поясню чому. 10 секунд, зараз так налаштовано 10 секунд. І включився далі навігатор. Так от, коли я включаю задню передачу, це задня камера. А коли я вимикаю задню передачу, включається передня камера. Просто зараз синій екран, тому що вона в мене не підключена. Но реле включає передню камеру, дає вихід на передню камеру і можна запросто зараз вже підключати будь-яку передню камеру. Так, потрібно додавати комутатор, який буде з'єднувати два відеовходи двох камер в один. Але, як бачите, таке вже стало можливо. Тобто, можна включаємо задню передачу, потім, ще раз, включаю задню. Може вимикатися звук, може включатися аварійка. Тобто буде отак. Це все по бажанню. Далі вимикаємо задню.
цей час може включатися передня камера, наприклад, на 10 секунд, на 20 секунд, до 200 секунд. Как бы, от таким от образом можна комутувати ще й передній хід машини на відео. Далі, це ще не все. Ось ця кнопка джойстика. При довгому утримуванні, тобто нажимаємо і 3 секунди тримаємо, вмикає передню камеру або задню, це теж по бажанню. Зараз в мене ця кнопка вмикає передню камеру, яка зараз на машині поки що не підключена. Ну, зараз холодно. Я лазити під бампером не хочу. Но функціонал вже є. Він повністю, як бачите, працюючий. Да, чуть не забув. І ще покажу, як будуть перемикатися камери, коли ми маневруємо вперед-назад. Тобто от ми вмикаємо задню передачу, нас пішла задня. Вимкнули задню, вмикнулась передня. Знову вмикаємо задню, знову задня. Виключили, включилась передня. Ще раз задня. Вимикаємо задню, передня. Проходить десь, зараз налаштовано 8 чи 10 секунд, хвилинку. І включається навігатор. Їдемо далі. Все. Так що, хто в мене вже брав плати, я можу модернізувати вам прошивку і налаштувати от такий режим. Хто хоче більший функціонал для нашого навігатора. Тому що міняти його на щось інше, ну, доволі дорого. Зараз мене він повністю влаштовує. Так що, кому потрібна плата, яка на включення заднього ходу включає на навігаторі камеру заднього виду, в цей же час може вимикати звук магнітоли, в той же час може вмикати аварійку, в той же час після задньої передачі може включати на декілька секунд передню камеру, ну, замість задньої, після задньої камери вмикати на декілька секунд передню камеру. Звертайтесь, можемо вже робити і таке. І не забудьте підписатись на канал, лайки. І якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте. Ссылка на мене, як зі мною зв'язатися, буде, телеграм-ссылка буде в описі під цим відео. Все. Всім пока.